Незалежна українська церква має бути відокремлена від політики. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, діюча влада використовує тему релігії як передвиборчий хід. Політик ще раз нагадав, що влада не повинна маніпулювати темою автокефалії заради власних цілей. Я вважаю, що Константинополь повністю використав ситуацію, коли президент країни, діючий президент країни, хоче використати церковну тему як свою передвиборчу. Вони якраз використали, щоб зайти в Україну і зробити тут свій філіал, це повністю. І тому це для них це спецпроект дійсно, проект вдалий. А для нашого суспільства, для наших громадян це подальша смута. Тому що якщо б церковники самі вирішили об'єднатися, зробили єдину церкву, між собою домовились, і це було б зроблено для людей, то це було б добре для країни. А в такому вигляді це подальший роздрай, подальший розкол, і нічого доброго для країни це не принесе.